Вітаю, котики! Ми з наймилішим котом у світі прийшли сьогодні до вас, щоб поділитися своєю колекцією пензлів. У нас були подібні відео на каналі, але з того часу додалися деякі новинки, та й хочеться показати, як в перспективі ведуть себе пензлі, чи не розвалюються, і обов'язково виділити своїх фаворитів, адже ви нас про це просили. Тож, якщо вам цікаво подивитись на нашу колекцію, бажаємо приємного перегляду! У мене, певно, що для тої кількості макіяжів, які я роблю, навіть маловато пензлів. Із них немає ні одного представника люксу. Найдорожчі пензлі, які у мене є, мені здається, чи 8,50 євро коштували, чи 10 євро без знижки. В Берліні я купляла це Real Techniques, і дійсно все інше ще дешевше, тому можна сказати, що це такі бюджетні представники. Найкраще, що я знаходила, те, чим я користуюся, можливо, комусь буде корисно. Зараз вже 7 година вечора і такий кайф. Я сподіваюся, що вам не сильно буде шум з вулиці іти. Я привідкрила віконце і, знаєте, такий легенький бриз на мене тут дує. Дуже хочу, щоб ви наповнилися оцим відчуттям. Кавуся в руках, хоч у мене і стаканчик протікає, знаєте, день, як ми з чоловіком кажемо, день піздень, коли просто кожна маленька деталь іде не так, як ти задумував. Волосся у мене теж сьогодні щось живе своїм життям. У мене тут купа маленьких волосюшек. Нічого. Абстрагуємось, медитуємо, відволікаємось на макіяжну тему, яку ми з вами дуже сильно любимо. Сподіваюся, що кожен з вас у безпеці, кожен, хто дивиться це відео. Я вас віртуально обіймаю, бажаю здоров'я, поменше ракет над головою. Звісно, що від нас це ніяк не залежить, але все ж таки, хоча б в укриття ми можемо спускатись. Тож, давайте починати. Що з цією температурою зовсім забулась, що хотіла проговорити, чим я зараз нафарбована, адже певно, що не всі знають, що всі деталі макіяжу завжди прописані в інфобоксі внизу. Я використовувала дві палетки Essence, дійсна колаборація з принцесою Jasmine, та iHeart Revolution, теж колаборація Disney, але з котами-аристократами. Я дуже-дуже задоволена цим образом, сподіваюся, що в мене вийде його відфотографувати, все, поплили. Приплили, поплили, у мене спека, це просто для мене якийсь ад особистий, бо якщо сильний-сильний холод я можу перенести, то зі спекою мої сосуди не справляються. Тому всім, кому погано під час літньої спеки, я тримаю за вас кулачки. По-перше, давайте я якось покажу, як я взагалі зберігаю пензлі, бо зараз переді мною лежать всі-всі пензлі, які взагалі в мене є. Ну, у мене є, по-перше, такі штучки, як стаканчики з-під кави. У мене частина от в таких стаканах. Певно, що зараз я зможу все це взяти. Вони різного розміру, що взагалі дуже зручно, бо у вас є пензлі коротші, є пензлі довші. Так само я зберігаю штуки для брів і для губ, теж окремо у мене олівчики, для очей. І якщо є якісь коротші олівчики, щоб їх там не шукати в тих глибоких стаканчиках, я беру такі маленькі для еспресо, наприклад, чи американо. Ви не повірите, але цей стаканчик приїхав, одноразовий стаканчик, просто про мою емпатичність і сентиментальність. Цей стаканчик мені подарувала як каву, ну там була кава, не просто стаканчик, мій майстер манікюру в Києві, коли ми навіть ще не переїхали до Львова. Я дуже сильно любила ходити до Кристини, вона до мене у Львів теж приїжджала, така булочка просто, вона людина. І от вона мені в одні з останніх разів, коли я на нігті до неї ще в Києві приходила, принесла каву у цьому стаканчику, і от з Києва одноразовий стаканчик приїхав у Львів. Також у мене є отакий гарний з жирафом. Я не знаю, навіщо я вам зараз так детально розповідаю, які у мене тут стаканчики, але я їх дуже сильно люблю. Я взагалі люблю оці, знаєте, деталі. Не тільки в макіяжному контексті. Я завжди розповідаю, що мені подобається, коли бренд багато деталей приділяє, наприклад, пакуванню чи там назвам рефілів. І от у мене якось це все по життю так і тягнеться. Цей стаканчик мені, наприклад, брат на Новий рік на заправці дарував після того, як ми поховали батька. Ми їздили
через одну заправку Око. Це ж Око, та певно, і у мене там всі стаканчики так і залишились, поки ми похоронами займалися. І оцей класний патріотичний стаканчик з львівських круасанів. Тут слова Івана Франка: «Правді служити, неправду палити» і «Бандера смузі». Взагалі дуже раджу походити в львівські круасани і, поки у них є, купити каву у цих стаканчиках. Іде тут «Допомагай ЗСУ» і штрих-код. Це посилання на фонд «Повернись живим». Звісно, що машина має зараз заводитись. Можна зробити будиночком для ваших пензлів. І ще, окрім таких одноразових стаканів, у мене є отакі, вибачаюся, скляні стаканчики з Єви. Мені подобається взагалі в Єві не тільки за косметосом ходити, але й коли у них всякі штучки для дому продаються. Це взагалі просто стаканчики для пиття, але мені подобається їх розмір, вони не сильно високі. І я їх купляла ще, мені здається, після Дня Святого Валентина, роки два назад, по 14 гривень. Тут є якийсь зайчик супермилий, so fluffy and cute. Тут котя ready to love. Ну, хіба це не милота? І дійсно дуже гарно слугує як підставка для пензлів, бо, бачите, тут якраз той розмір, коли пензлі один одному не заважають, і їх гарно тут видно. Тобто, якби стакан був би вищий, то ви просто б, ну, шукали довго, який пензель саме вам потрібен. Також у мене є кейс від Patricia Lido. Взагалі це тубус. Він єдиний, отак от одягнений. Тут є закльопочки, але я його розділила на двоє і отак от зберігаю. Як бачите, я трошки Шелдон Купер у душі і люблю все сортувати, фасувати. Якщо не по номерам, то мені треба, щоб воно якось по значенню зберігалось. Буду паралельно трохи сьорбати каву, бо починається мігрень від цієї спеки, просто постійно болить голова. Як з цим жити? Просто треба трошки перетерпіти літо. Я от тільки зараз згадала, чого я так сильно літо насправді не люблю. Я його через те, що весна прийшла повз, дуже чекала. Але от така фігня, що начебто літо і надихає, дійсно дуже подобається сьогоднішній образ, і є натхнення на інші мейкапи, але просто як жити, як жити. Одразу покажу вам те, що у мене є від Real Techniques, бо я їх майже в кожен макіяж використовую. Це мої такі прямо робочі конячки, як я їх люблю. На американському YouTube, на британському це рахується як прям бюджетний бюджет. Для мене це одне з найдорожчих пензлів, які у мене тут є, тому я це бюджетом не сильно рахую, бо за два пензлі 8,50 євро – це щось дофіга виходить по нинішньому курсу. У мене номер, тут просто назва, Beize Shadow Brush. Оцим я виконую тушовку, і Deluxe Crease Brush – цим я користуюся взагалі тільки для консилеру. О, я знайшла номерочок. Один – це RT301 і RT300, тобто Real Techniques. Я дуже б хотіла вам їх порадити, і в Україні їх можливо достати, бо я дуже багато в інтернет-магазинах їх бачила. Але чого у нас така велика націнка на той Real Techniques? Окей, допустимо, 8,50 євро, чи давайте округлимо до 10 євро, 10 євро за два пензлі, які прям ого-го, як класно працюють, ніде нічого не вилазить ворс, вони дійсно дуже-дуже якісні, я їх купляла ще в 19-му році, бо в Берліні я була в 19-му, тобто 20-й, 21-й, 22-й, їм вже 3 роки, вони як новенькі, мию я їх постійно, особливо цей великий 300-й, він ж в консилері, я його постійно намиваю, і ніде нічого, ніяка ворсинка не вилазить, дуже чудово. 10 євро ок, але я бачила отакі пензлі десь в інстаграмі чи навіть на сайтах по 500 гривень. Ну, це просто за гранню добра і зла, тому, можливо, якби ми жили в Європі на європейську зарплату, то я б теж казала, що Real Techniques – це класний бюджет. Але в наших реаліях, з нашими зарплатами, з нашим курсом валют іноземних, то те, що в Єві продається, давайте рахувати бюджетом. Одразу ж переходимо до тих самих бюджетних брендів Єви. Бренд Sov Art, я так розумію, випускає не тільки пензлі, але й всякі приблуди для макіяжу, там точілки, штучки гумові такі, щоб мити ці пензлі. В принципі, багато чого представлено на тих стендах в Єві, коли заходиш, там, де пензлі висять. І у мене є якраз старий запуск Sov Art, така ручечка, ніби таке холодне золото. І буквально, мені здається, минулого року, якщо
мій таймлайн в голові мені не бреше, чи, можливо, вже і довше. Був ребрендінг у Brandos of Art, і от такі рожеві ручечки стали коротше. Я з ребрендингу взяла собі тільки один пензель, це для контуру, Angled Contour, так і називається. Бачите, воно таке блідо-рожеве. Я дуже задоволена. Щось я спочатку цим пензлем так нехтувала, не користувалася, бо у мене був якийсь отакий no-name, він вже такий поюзний і такий вже просто в такому стані, що мені соромно ним користуватись. Цей пензель дійсно no-name, просто колись купляла набор, знаєте, а-ля щось китайське, але виявилося, що я до того, як перейшла на всякі сов-арти, користувалася оцим ноунеймом. У мене і для очей були, по суті, мої перші пензлі теж в Єві купляла чи в Просторі. От просто йшла, купила і так і користувалась. Отже, SovArt. Мені подобається якість ворсу. Це, звісно, що не натуральний, але він так гарно працює. Я просто в шоці від того, наскільки ці пензлі зі знижкою особливо бувають дешеві, у мене абсолютно однакові. Два пензлі, такі грибочки, це щось, голова болить, я навіть от сиджу і намагаюся кожне слово вимовляти, у мене не виходить. Маша, що з тобою сталося? Бочонок ми це називаємо. І дві плоскі кісті, хотіла сказати, два плоских пензлі, дійсно однакові. І мені здається, дуже показово, що я перекуповувала ще додаткові, просто щоб у мене були поки один брудний, іншим я, наприклад, там одне роблю от сині, у мене зараз показово один брудний такий в помаранчевому, чомусь коричневому, інший в голубому. Класно працює, класно наносить, дуже дешево коштує. Якщо у вас така косметичка початківця, я вам раджу від душі. З ребрендингу я не знаю, наскільки, що у них для очей помінялось по якості, але оця для обличчя дійсно класна. Тут, звісно, що видно, що ворс такий трохи, ну, дивиться в різні сторони. Буває таке, особливо після миття, але в цілому, знову ж таки, за його вартість, там, плюс-мінус 100 гривень, не знаю, можливо, навіть дешевше, бо я всі ці пензлі в Єві на акціях купляла, за повну вартість ніколи не брала. Ще буває іноді акції 1 плюс 1 дорівнює 3, і на там 8 березня, на 14 лютого, всякі акції, дуже раджу тоді на ці стенди приходити, що я розмахую тими пензлями, просто дуже раджу. Мені здається, що SovArt дуже недооцінений бренд на українському YouTube. Кос. Так само бренд, який продається ексклюзивно, чи не ексклюзивно, але я бачила тільки в Єві, абсолютно однакові два пензлі, Blending, це називається. А у мене ще один від цього бренду є, зараз я його знайду. Medium Shader. Друзі, це треба спробувати. Настільки гарно то працює, я не можу. Іноді це навіть краще працює, ніж оцей від Real Techniques, бо тут відчуття ворсу, воно ж точно не натуральне. Але це зовсім не такий ворс, як у пензлів Заліка. Він якось дуже ціпко хапає пігмент, але при цьому на око дуже гарно розподіляє. Неважливо, палетки пилять, не пилять. Я від душі теж рекомендую от саме оцей пензель Cos Blending, бо у мене вони постійно в роботі, зараз вони помиті і наскільки я тішуся, що взагалі є можливість купляти щось настільки дешеве, але що працює настільки гарно. От без цих пензлів я свою косметичку точно не уявляю. І пензель від цієї ж бренду Medium Shader, він ніби як для консилеру, але я ним роблю каткріз. Дуже гарно глітерним викладати. Взагалі пензель такий мультифункціональний, дуже гарно все вимивається. І як бачите, воно, ну, хіба що у мене косу ті, що прям дуже заюзані блендінг. Отут на ручці трохи обшарувалося, щось обкололося, але мені не заважає це користуватися пензлем, просто що візуально не сильно приємно. По іншим параметрам, саме що тут ручка чи клей, десь щось, взагалі ноль питань. Також я дуже якісними рахую пензлі від Makeup Revolution для очей. У мене всього два, але я ними дуже задоволена. Знову загубила, який це номер. Той, що більш пухнастий, R2 Fluffy Eye Brush. І то, що я називаю кість факел, R3 Buffing Eye Crease Brush, наскільки ж вони кльові. Окрім того, що тут дизайн закачаєшся, дуже все гарно виглядає,
то ще якість ворсута – це теж синтетика. Скоріше за все, ну це не кукурудза, це прям щось таке іскусственне, але воно гарно набирає пігмент, воно гарно передає. І я не знаю, чи варто вам звертати увагу на кість факел, бо аналог у Color Intense, напевно, що в 3 чи в 4 рази дешевший, працює аналогічно, хіба що ви хочете просто таку красиву упаковочку. А от пензель для тушовки, ну яке ж воно гарне. По-перше, воно дуже маленьке. І якщо у вас, на відміну, як у мене, наприклад, ця зона, що ви мені постійно жалуєтесь, де складочка у нас іде, можливо, у вас не така велика відстань. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я, якщо у вас, наприклад, навіше віка, щось на кшталт того, то вам без от такого маленького пензлика буде дуже важко щось точково робити, бо ви маєте вибирати розмір пензлів під себе індивідуально завжди, враховуючи свої властивості. Наскільки у вас глибоко посаджені очі, наскільки у вас велика оця відстань між рухомим віком, взагалі, яка у вас рухома ця повіка. І якщо у вас, наприклад, дуже маленькі очі, таке буває, то можливо оцей пензель від Kos, він буде вам завеликий, тоді можна його як для хайлайту використовувати, наприклад. Мені розмір очей дозволяє використовувати як отакий великий пензель від Kos, так і для більш детальної роботи від Revolution ця малюточка. Наприклад, ви не хочете щось прям велике створювати, хочете маленьку димку, просто взяли якийсь нюдовий колір, пройшлися прям в центрі, от прям в складочку поставили пензель і пройшлися. І отакий детальний пензлик вам дасть змогу зробити прям максимально деталізовану роботу. Тому я дійсно раджу пензлі від Revolution. Вони бувають на Єзебра, бувають на Натіну. Я купляла ще на Exo Beauty, фіг зна коли. І, до речі, я, скоріш за все, не зможу вам прикріпляти, що скільки десь коштує, бо я купляла це все давно, і я просто не познаходжу інвойси. Єдине, чим я зможу вам допомогти, це хоча б назви прописати, як вони тут на пензлях прописані. Знову ж таки, в інфобоксі все буде. Всі пензлі, які ми з вами зараз дивилися, в мене як мінімум рік. Деякі вже от 3 роки. Тому мені здається, це дуже показово, що за 3 роки, та й навіть за рік, нічого не розвалилося і все в гарному стані, враховуючи кількість макіяжів, які я роблю. Окремо я виділю пензлі, ті, що були от у цьому тубусі від Patricia Lidon. Бо це була лімітована колекція, як заявляла Єва, але і досі з малахіту багато чого продається, і хайлайти бувають в наявності. І от пензлі періодично з'являються, принаймні от буквально зимою, через рік після колекції знову було в наявності. Ви мене питалися, як мені якість. От можу вам розповісти, що я думаю про цей набір, бо він не дешевий. Іноді без знижок я бачила на сайті по 500 гривень його ставили. Мені він дістався в подарунок за купівлю колекції «Малахіт» ще в Києві. Я думаю, що це дуже гарний набір. І як бачите, все на місці, тут у мене нічого не розвалилося. Але не за 500 гривень. За гривень 200, взагалі, ніяких питань. Тубус дуже якісний. Я з ним подорожувала. Коли у нас ще була змога подорожувати, я в Черкаси з ним їздила. І у Львів їздила перед переїздом на день народження минулого року. В принципі, ну ок. Якщо на знижці побачите, я не можу сказати щось конкретне погане про цей набір. Просто це не якась якість, що вау. Я, наприклад, пензлі ті, що для очей, просто забуваю, що вони у мене існують. Ті ж Kos і Sovart працюють набагато краще. Єдине, чим я дійсно користуюсь цього набору, от я дивлюсь, наче нічого тут не обділила, це пензлі для обличчя. Оце для пудри дуже файний, і оцим можна рум'яшки або бронзер наносити. Та, то є класно. Для очей від мене радити не можу. Ще один важливий фаворит. Бренд, який ви мені просто зарадили. Постійно радите. І туш спробувати у них. І підводки, якісь лайнери класні. За вашими словами, я ще нічого не пробувала. Але збираюся. Top Face. Мені здається, це Турція. У мене 8-й номерок. Топова, теж тушовочна кість, що ж я постійно хочу сказати, кість, пензель тушовочний, дуже класний, але з одним нюансом, бачите, він великий. Це просто, от, якщо ви хочете найшвидший макіяж денний,
якийсь відтіночок такий тілесний, чи, можливо, щось таке піщане, тик-тик-тик, просто у складочку, і воно якось саме тушує, воно дуже м'якеньке. У мене цей пензель не так давно, і мені здається, я його вже у Львові купляла. Може, ні, я вже нічого не пам'ятаю, коли я що купляла. Зараз так життя от таким от якимось ходом іде. Але, ну, півроку точно, може більше, не пам'ятаю. Класна якість. Я брала на сайті Єви зі знижкою десь за 50 гривень, 56, мені здається, максимум 70, бо він там, в принципі, до 100 гривень коштує. Я думаю, що якщо ви не хочете, наприклад, щось білоруське купляти, вочевидь, ви не хочете, я сподіваюсь, бо я раніше ще люкс-візаж любила, пензлі, то Top Face – це той варіант, на який можна зараз звернути увагу. Якість? У мене коли Sauvage або Coz вийде зі строю, то я Top Face ще щось спробую. Але восьмий номерок дуже якісний. Певно, що завершимо круговерть пензлів для очей моїм найулюбленішим факелом від Color Intense. Я не знаю, що його так називають, це якийсь факел, певно, що у нього якась інша назва є. Але у мене на каналі це якийсь факел. І я не знаю, яка тут назва нормальна, форма, тут написано лише Color Intense. Я обожнюю цей пензель. Він настільки чудово наносить саме якісь сяючі відтінки, якщо вам потрібно зробити рухому повіку, звісно, що тушовку ви цим не зробите. Тушовку ми робимо пухнастими пензлями, запам'ятали. Все, що ми набиваючим рухом, це от, наприклад, такими пензлями або плоскими, все, що ми тушуємо в димку, це пухнасті пензлі. Я сьогодні наносила оцим пензлем те, що у мене на рухомій повіці. Це просто, я не знаю. Він коштує пару копійок. Звісно, що я його купляла вже роки два назад. І тоді це коштувало десь 36 гривень чи щось таке. Ну, це нелегально і дуже-дуже класна якість. Скільки б я його не мила, він ніде не розвалюється. Я обов'язково ще собі докуплю. І мені цікаво, чи у Color Intense настільки вдалі всі інші пензлі. Треба вже докупити, бо українські треба зараз підтримувати. І Color Intense не тільки український бренд на словах, у них все виробництво саме тут. Astra Cosmetic, по-моєму, в Кропивницькому у них виробництво. Такі обділили я Sauvage. Вибачаю, що я так стрибаю з пензля на пензель. Просто щось у мене так все валяється. Саме за логікою, а не за брендами. За логікою, що там на обличчя, не на обличчя. Так, Sauvage рожевенькі, от для обличчя у мене, крім оцього скошеного пензля, сьогодні контуром наносила. Є пензель отакий, як для пудри, але я щось його не полюбила. Він у мене майже не тронутий, не можу якось його критикувати, просто мені він саме по набитості якось не підходить. Написано, що він для пудри, але для пудри він дуже щільний. І так само для контуру, для бронзеру він дуже багато набирає. Я просто поки що не зрозуміла, що саме я хочу їм наносити. Мені якось для рум'ян він занадто великий, для бронзеру він багато набирає, для пудри щільно наносить. Ну от не мій фаворит, але теж якість класна і по ньому видно, що він і стильний, і ворс кльовий, але оцей скошений пензель все одно краще. Essence Bronzer Brush ні разу не використовувала за прямим значенням. Я постійно використовую цей пензель для рум'ян і чим цікавий цей пензель, тим, що він миється за секунду. Я не знаю, з чого тут ворс вони зробили, але він настільки м'якусенький, він настільки приємний і він... Неважливо, наскільки пігментовані рум'яна ви набираєте, він вимивається в нуль. Він абсолютно зараз у мене чистий, він не новий. Йому теж вже десь рік-півтора з Notino я його замовляла, коли у мене перше замовлення з Notino було, 2020 рік, значить вже 2 роки. Я пам'ятаю, що я ковідом перехворіла, коли перший раз, то мені тоді з Notino перше замовлення прийшло. Я замовила Makeup Obsession свій перший і оцей пензель. Я дуже-дуже хочу поповнити колекцію саме пензлями Essence, але зараз через дії Німеччини, ну, Шольця в цілому, та, не сильно хочеться підтримувати німецькі бренди, на жаль. Але пензель від цього гіршим не стає. Один з моїх найулюбленіших. Також для рум'ян, то, що у мене зараз дуже брудне, і я сьогодні їм саме наносила собі тут все прекрасне, бренд Ebelin. Я уявлення не маю, що це таке. Куплялося якраз в Берліні, просто офлайн, там був такий стенд,
як грибочок, і валялося куча пензлів а-ля зі знижкою. І мені сподобався тут дизайн, я не очікувала, що цей пензель буде якийсь прям бомба, і він був якийсь супер-супер дешевий, чи то 1,5 євро, чи 2,5 євро. Я думаю, та що, гріх не взяти за таку ціну? А воно ще й виявилося, собака, дуже якісне. Я, якщо не користуюся пензлом від Essence, або він якийсь брудний, то я беру оцей від Ebelin. Я не знаю чого. Тут така форма під мої щічки, ну бачите, воно якби ідеального розміру. Тобто, якщо я рум'янусь, хоп-хоп-хоп, і воно мені ніде лишнє не залазить. На носику зручно, бо воно таке не просто кругле, а як з дашечком таким можна перевернути, отак от носик зробити. Чи отак от пласкою стороною собі забафити щічки. Дуже шкода, що я уявлення не маю, що це взагалі за бренд, але вдруг, особливо зараз ви в Німеччині, можливо, тимчасово, десь можете в мережі походити, ті, що такі, як напіваптечні, ну, плюс Watsons, там має бути щось подібне. Для обличчя, якщо тональний засіб наносите, то мій фаворит дуже-дуже справді довго – Ламель F1. Пензель. Так, давайте я спробую згадати, в якому році я це купляла. Це точно було офлайн, і це було після Берліну, бо я в Берліні купляла теж пензель з оцим Ebelin. Як Ebelin, тільки Ebelin. Але той, що для обличчя, дуже швидко розвалився, прямо розсипався ворс, отак от вивалився весь. Я пішла, і десь через 2 місяці в 19-му році, так, 19-й, 20-й, 21-й, 22-й, майже 4 роки у цьому пензлю, купила Ламель за повну вартість. Для мене це був шок, бо мене якраз, я не пам'ятаю, що я мала робити, але мені потрібен був пензель для тонального засобу. І я пішла в Єву найближчу, побачила, що є оцей Ламель, я думаю, фіг з ним без знижки, десь гривень 200 він коштував. Друзі, це найкращий пензель для тонального засобу, який у мене був і є, і він чудово вимивається. Він зараз якраз чистенький, ви побачите, сподіваюся, в макро, що це дійсно дуже класна якість. Він у мене ні разу ніде не відклеювався, тут навіть напис Ламель не стерся, ну він чудово наносить тому. Він класно миється, бо дуже важливо, щоб все, що у вас працює з рідкими якимись засобами, щоб воно класно відмивалося, щоб у вас потім не прищавило від того. Тим часом Ламель Smart Skin, наскільки б я не хотіла похвалити цей пензель, я не можу. Я не знайшла до нього підходу, він коштує 500 гривень без знижки. 200-500. Оце просто пензель богів. Оце якесь недорозуміння. Я, ну от, по-перше, не можу зрозуміти, звідки тут 500 гривень. Ну окей, можливо, тут ося ручка дуже красива, дорога. А по-друге, що з ним робити? У мене нічого цим красиво не наноситься. Він занадто плотно набитий, то F1 оцей досить плотненький, то оцей Smart Skin, це просто, я не знаю, що, ну, це щось, малярські якісь приладдя, які для обличчя, я рум'яна намагалася ним щось наносити, тон наносила. Перше, воно у мене до кінця не вимивається, скільки б я його не терла, у мене він через пару використань вже такий трохи покоцаний, можливо, саме через це, що тут ворс такий світлий. Ну, мені не подобається. Єдине, що от воно от приємно, коли по руці вазюкаєш, можна масаж, певно, що собі робити. Мені хтось з вас писав під відео з оглядом колекції Smart Skin, що, можливо, це класно було б для контуру. То я не використовую рідкий контур, і я не можу це ні підтвердити, ні спростувати, бо, ну, в теорії це має бути класно для рідкого контуру, але щоб це спробувати, треба, щоб у мене був рідкий контур, і я спробувала це стушувати. Бо проблема цього пензлю, що у мене він все під собою знімає. Я наношу тон, він у мене просто так от мазками мазюкається по всьому обличчю, неважливо який. Я наношу поверх рум'яну, у мене цей пензель знімає тон. Потім прохожусь спонжем і все ок. Тобто проблема не в рум'янах, проблема не в тоні, який я намагаюся нанести, а саме в цьому пензлі. Тому застерігаю, не знаю, друзі, якщо у когось вийшло щось зробити з цим Smart Skin, розкажіть, що ви з ним робили, у мене не виходить. І навпаки, оцей пензель зі старої колекції, це просто конфетка. Хочу поділитися знахідкою. Не певна, що вона прям вдала, але я була в шоці, коли побачила в магазині Sensei. Там ціни такі не дуже дорогі, тому мені здається, це щось або китайське, або турецьке, або польське. В Києві Sensei є, навіть у Львові в Форумі цей магазинчик.
пензлі за 99 гривень. Дві штуки, один з них досить класичний теж для контуру, інший такої цікавої форми. Мені здається, класно теж для скул, бо тут така виїмка, тобто воно якоїсь от такої форми, і ви коли наносите, не можу сказати, що це якось облегчає життя, але прикольно. Просто що я була здивована, що взагалі в магазині одягу є пензлі. Потім я зайшла на сайт і навіть побачила, що у них косметика, власне, є. Просто що в залежності від розміру магазина, там всяке продається. Одна мережа, але, наприклад, в Києві в Піраміді на Позняках, чи був там Сенсай, щось я походу вигадую, на Чернігівській точно в проспекті був Сенсай, я туди їздила, він хоч і великий, але там нічого макіяжного не було. Потім його відкрили в Аладіні на Позняках. І наскільки ж там, і для дому навіть постільна білизна, і косметика, і от пензлі. Якщо ви побачите а-ля от щось таке в Сенсаї, то ну, можете купити, особливо за 99 гривень, чого ні, побавитись. Але це не найкраща якість. Тут я вже сиджу, щось у мене тут якийсь клей вилазить. Ворс теж такі розходиться, я їх десь 3-4 рази використовувала, бо просто вони валяються, вони красиві, але я їм, ну, рука не тягнеться їх взяти, щоб от ціленаправлено собі щось малювати, бо мені здається, що інші так само від тої ж Patricia Ledoux, це просто зелений, він якось краще набитий і ворс тут м'якше. Тому ці всякі приладдя для косметики H&M буває, Bershka щось випускає, Pull&Bear, я думаю, ви розумієте, про що я, коли мережі одягу намагаються ще й косметику випустити або щось близько до косметики, то це не завжди вдало, але коли воно коштує 99 гривень, тому чого ні? Якщо особливо у вас пензлів мало і ви хочете просто, щоб воно в колекції було, поки одні брудні, чи там собі в подорожі брати такі запасні. І закінчити цю всю бравату я хочу набором з AliExpress. Звісно, що зараз AliExpress веде себе як свиня. Та й взагалі Китай веде себе як свиня. А чому це ти? Тому більше я особисто з AliExpress нічого замовляти не хочу. Мені два замовлення, які були до воєнні, ще в лютому, десь на початку лютого замовляла. Одне таки дійшло, доставили апдейт такі трохи по Аліекспресу, бо воно встигло пересікти кордон Китаю до 24-го. А те, що так і залишилось в Китаї, то мені просто спор відкрили, і я його виграла. Аліекспрес на користь мене гроші сказали, що повернуть, але ще не повернули. Сподіваюся, що з цим проблем не буде. Просто що Китай така держава, знаєте, вони ніби і не підтримують Росію, але підтримують по факту. Тому, коли все ще ок було в мирний час, я дуже сильно вразилася, от я не пам'ятаю, у кого я побачила, що дуже сильно радили всі оці набори, та багатьох в інтернеті я бачила. Голуба ручка, такий опознавательний знак, тут якісь китайські іерогліфи є, кукурудзяний ворс. Оце точно, що не натуральний, але тут хоча б ясно, з чого зроблено, це кукурудзяні пензлі. І знову ж таки, я тут нон-стопом користуюсь пензлями для обличчя, і ви постійно бачите, як мінімум, у мене такий прям заюзаний-заюзаний, оце пензель для пудри, сьогодні я їм пудрилась, ну дуже-дуже м'яко наносить, дуже-дуже класно. От я оце просто постійно перед собою тримаю і постійно їх використовую. Не буду зараз щось детально пояснювати за цей набор, бо все одно з Аліка ви не зможете зараз замовляти. Та й подивимося, що взагалі далі буде з тим Китаєм. Для очей ж мені щось кукурудзяний ворс не зайшов. Я максимально рідко цим користуюсь. У мене тут один пензлик, який трошки брудний, але я навіть не пам'ятаю, коли я останній раз ними щось фарбувала. Тут якийсь ворс теж торчить. Ну що то таке? Ні, для мене, для очей дуже важливо, щоб пензель був якийсь однорідний, щоб ніде нічого не торчало. Ніколи не стрижіть самі пензель, бо там виходить, що волосок буде вже так підстрижений, що вам може колоти око. Бо це все не так просто, як здається, на виробництвах так підстригається пензель, щоб воно, як знаєте, волос, коли в парикмахерській, ви можете самі чікнути і у вас там все посічеться, або парикмахер професійно це зробить нормальним приладдям і у вас волос буде умовно запаяний. Та сама фігня з пензлями, наскільки я розумію це, їх так підготовлюють, що у вас оці ворсинки, вони ок.
Якщо ж ви візьмете ножиці і отак чикнете, у вас буде бозна що. Тому не створюйте собі проблем і не стрижіть пензлі ніколи. Якщо вже сильно кортить і щось десь вилізло, моя порада, як я роблю, у мене так було, де у мене мій кос, чи топ-фейс, по-моєму, навіть так робив, ті, що досить пухнасті, пінцетом. Обережно окремий оцей волосочок беремо і витягуємо, так, щоб не повредіть клей, який всередині, і трошки поради, як то все мити, бо пензлі пензлями ми так купляємо, а що з ним робити? Звісно, що то треба, по-перше, правильно зберігати. Якщо ви хочете, щоб пензлі вам максимально довго служили, то бажано, щоб, от, наприклад, у вас є стаканчик, щоб ви його не перегружали, і бачите, тут кожен пензель, по суті, має якийсь простір свій, вони один об одний не труться, нічого не мнуться. Якщо я забагато сюди напхаю, і от, знаєте, от сюди ще щось запхну, і вони будуть отак от толчком, то, скоріш за все, один одного вони будуть тицяти, вони рано чи пізно просто втратять свою форму. Щодо миття, у мене немає якихось окремих очистителів, ті, що продаються, я бачила, якісь професійні. Колись давно я мучилась, якийсь шампунь брала, потім побачила в інстаграмі, здається, що просто берете звичайне кускове мило. Ну, бажано, щоб воно приємно пахло, бо потім то на обличчя буде теж переноситись певний час. У мене дуже ароматизоване мило, і я після мийки десь 1-2 макіяжі дуже сильно відчуваю аромат того всього. Звичайне кускове мило під водичкою. Спочатку намочили сам пензель, повозюкали об це мило, воно дуже-дуже гарно все змиває. Єдине таке прохання, ще важливо, як правильно сушити пензель. Якщо ви будете, умовно, тільки намочили, тільки помили, і мокрі пензлі отак вверх ставити, то у вас рано чи пізно будуть проблеми отут з клеєм. Можливо, просто буде відходити від ручки сам цей пензель, і вам то не треба. Не ставте мокрі пензлі одразу в стакан. Дайте їм висохнути. Якщо у вас немає спеціальної, є такі штуки, там, де отак от вішати, щоб пензель отак сохнув вниз оголівкою, це ідеальний такий варіант, то просто отак от на серветку, от в такому плані, форматі кладемо, і воно собі стікає, сохне, можливо, хочете там перекладайте. Іноді, коли я прям забагато пензлів кладу, за один раз мию, бо мені ліньки. Користовую, поки у мене ні одного вільного пензля не залишається, тоді їх мию. І, можливо, серветка не справляється, навіть не серветка, а ці кухонні полотенчики, знаєте, такі трохи більш щільні, можна покласти через там годинки-дві, просто на більш свіже оце кухонне полотенце покласти, ті ж одноразові, паперові рушнички, все згадала. От на нього кладемо, можна от поміняти при бажанні. Якщо у вас мало пензликів і паперовий рушничок справляється з вологою, то можна просто залишити до висихання, і вже тоді, коли вони сохнуть, кладемо в стаканчик і так по колу. Використовуємо і миємо обов'язково, щоб у вас ніяких алергій, ніяких висипань не було з пензлями, ті, що для сухих продуктів. Це трошки легше, бо не буде так сипати. В принципі, те, що у мене для пудри, то що найюзаніше. Я мию десь раз на тиждень. Я не знаю, це може навіть мало, але мені вистачає. Мені від того не сипить. Раз на тиждень пудру так хоп-хоп-хоп і помили. Те, що для рідкого, там, консилер тональний, то бажано після кожного використання, бо може щось розвестись, особливо, якщо у вас дуже чуттєва шкіра, якщо вона реактивна, якщо реагує на будь-який дотик, то, звісно, що чим у вас стерильніші інструменти будуть, тим ліпше для вас. Те саме зі спонжиками для макіяжу. Не нехтуйте миттям, щоб у вас потім всяка зараза на обличчя не розводилася. Залишились пензлі, які я вам навіть показувати не хочу, бо воно не варте вашої уваги. Краще вже вкластись в дійсно щось навіть з бюджету трошки дорожче. Тобто, звісно, можна взяти отаку фігню з Аліекспресу, всякими блискітками, але воно настільки жахливої якості, що мені хтось підписниць писав, що доньці купила такий набір, точніше купила собі, але воно виявилося настільки дитячим, ніби як для дитячої косметики, що просто доньці віддали. І я повністю згідна, що краще вже
взяти умовний той самий Sovart, Кос, Топфейс, ну я не знаю, навіщо я вам зараз тут це знову в руки складаю, але от такий формат бюджету, який умовно алік ви за 100 гривень там 20 пензлів візьмете, але воно 20 не варте і одного, який от щось з такого формату, 20 пензлів гівняної якості і один той самий Топфейс, який буде за 100 гривень вам вірою і правдою служити. Звісно, що чим краще якість вашого інструменту, тим легше вам буде працювати. Бо навіть по Real Techniques, навіть по Makeup Revolution, Revolution, до речі, теж не сильно дешеві пензлі, десь по 150 гривень, мені здається, по 140 їх купляла. Ну от, як би я не казала, що ой, та у мене тут це бюджетне мені ок. Звісно, що як тільки в руки потрапляє щось більш дорожче, то тобі легше. Воно легше тушується, легше наноситься. Але якщо у вас немає на то бюджету, не засмучуйтесь, бо і Sovart, і косом можна все чудово малювати. Просто що я все чекаю той день, коли я зможу собі дозволити поновити арсенал і мати щось більш якісне, бо це дійсно впливає на твій рівень того, що ти можеш створювати на обличчі. В плані кількості пензлів, якщо ви не фарбуєтесь прям кожен день дуже яскраво, що вам не потрібно додаткові інструменти, то певно, що не варто купляти, ну от банально таку кількість, я тут собі збоку виклала те, що я вам розповіла, щоб макро потім відзняти. Можливо, варто просто взяти там один тушовочний пензель для очей, один якийсь плоский, щоб пігмент наносити, або сяючий відтінок, щось для обличчя, там пудра плюс контур, можливо рум'яна, і все. Аналізуйте свої потреби і звідти вже складайте свою косметичку. Дуже незвично мені, коли так щось на дуже локальну тему треба розповідати, відчуваю себе якоюсь вчителькою, але в хорошому сенсі, бо я розумію, що коли ринок дуже великий, коли особливо з бюджету не ясно, що якісне, ваше бажання знати, що від мене саме ви там хочете почути якісь рекомендації, це все ясно, понятно і логічно. Дуже все ще раджу звернути увагу на бренди, які є в Єві, Кос і Sovart, також в просторі є якісь пензлі, але я там ні разу нічого не купляла з таких наборів. Вони якось виглядають, ну прям дуже по-китайськи, навіть ті, що подорожчі у них там висіли. Хоча це ще в Києві було. Я у Львові просто простор біля себе не маю, найближчий у центрі, і там взагалі дуже поганий вибір, що косметики, що пензлів, там більше якось доглядового всякого для тіла, огромний стенд, гелі для душу, що дезодоранти, а от все, що декоративне, якось там таке підгулявше. Тому я саме вам даю приклади з Єви, бо я сама тільки там і купляю. Мені якось у Watsons і простор не так сильно заходить, і я там рідше буваю. Дуже сильно дякую, що провели зі мною час. Сподіваюся, що вам трошки піднявся настрій, неважливо, чим ви зайняті. Можливо, ви повернулися вже до роботи чи до навчання, хоча літо, яке навчання в школі. Що у нас в школі? Канікули. А в університетах я знаю, що ті, що абітурієнти мають поступати, у мене друг зараз поступає, то дуже зараз це все напряжно і дистанційно відбувається. Бажаю вдачі. Все ми переживемо, все ми зможемо. Ми дуже сильні, незламні. Я відчуваю вашу підтримку і хочу, щоб ви відчули мою. Дякую, дякую, друзі, що залишаєтеся зі мною. Невдовзі побачимось, зовсім скоро, в нових відео.